На ноші, положив. Тримай нахуй розгрузку, блядь. Потім, блядь, похуй на розгрузку. Знаю, що болить, брат. Це історія про моїх друзів, моїх побратимів і про війну, яка всіх нас змінила. Друзі, ви куди? На прогулянку. Печенька есть? А? Печенька есть? Є. Наркотики. Серьезно? Печеньку? Да, в тебе теж є наркотики, тому ха-ха-ха. Так ви не на Ірпінь, случайно? Так. На Ірпінь? Так. Бля, ви прямо зараз виїжджаєте? Ну, збираємось уже. Да. Так що пакуй речі і давай. Ви вже все знаєте. Будемо відгадувати букву. Ну, все бачу. Це чудово. Я зараз дещо підкоригую, ви скажете, чи стало краще, чи ні. Т-А-Л-П-Ф. ТАЛПФ. Навіть середній бачу. Так, ну це вже трішки забагато, бо це вже десь 150%, нам стільки, в принципі, не потрібно, але... Так можна зробити, щоб в мене 150%. Я думаю, що обома очима може бути більше 100. Ну, будемо старатися зробити по 100, а якщо буде більше, ну, буде такий побічний хороший ефект. Якщо будете себе прям погано почувати, і будете розуміти, що вам краще вдома полежати, окей, можна не показуватися, але краще показатись, нам так буде спокійніше. Закритими очима легше буде. Так, закритим буде легше. На эвакуацию машины стоят. Раненых 300 надо забирать. Где броня? Скажіть мені питання, залишили ще якісь, знаєте? Ну, якщо світло не відключать, і там... То ви ж сказали, що не відключають. Ні, у нас в операційній світло ми не помічаємо, коли воно. Я єдине, що йшов сюди, чую, генератори працюють, думаю, Ні, цікаво. у нас є, в самому лазері є УПС. Тобто він там десь півгодини тримає. А генератор автоматично вмикається десь через 2 хвилини. Тому, типу, в операційній ми взагалі не бачимо, коли світло зникає. Тут це може бути цей стрибок, коли там блимнув, а там ні. Тому на нас це ніяк не впливає, принаймні операційно. Добре, дякую. Так, тоді зустрінемося в операційній. Це дуже велика комбінація. У нас як в військовій справі. Сама операція займає там 15 хвилин. То прийшов, зробив і пішов. А підготовка займає там мінімум 2 візити і в середньому десь від 3 до 4 годин. Тому це вся команда, яка працює над підготовкою. Це прям величезний об'єм роботи. А я вже безпосередньо тут на фінальному етапі, ну і в операційній. Так що то така командна робота, скажімо так. Здається, жарко стає в куртці. Пацани мені кажуть, нам холодно, а в мене, блядь, піш просто заливає. Треба взяти в нього номер, блін, потім буде прибирати. Да. Думали, що ти тут лікар, ти тут все. Що? Кажу, ти тут все. Прибиральник, лікар. 14-й рік це я на 6-му курсі медичному навчався в Івано-Франківську. То було кілометр так по прямій за 500 від лінії зіткнень на той момент. І почалась війна. А у військовій справі я був нулем, нічого не вмів, абсолютно. І мені здається, на той час там зброю, напевно, ніколи не тримав. І я такий думаю, ну що я можу робити? Буду медиком. І отак в 14-му я опинився в Дніпропетровській області. Це був батальйон госпітальєрів. Там була база тренувальна. І я пам'ятаю, я приїхав, сьогодні от вечором я заїхав на базу, а завтра зранку ми вже кудись поїхали. І там на наступний день я опинився в Пісках під Донецьким аеропортом. Ну і в принципі в 14-му весь той шлях, 14-15 я проходив там. Я собі, знаєш, замість ножа сюди поставлю. Буде моя зброя. Що таке український воїн?
От. Хорошо, что у тебя не тромбита. 4-метрова, да? От. Ой, чим гірше? Нахмін цінніше. Выкинь его! Ты же пацифист, конечно. Да. Велосипілкою бивати, ну. Он очень плохо играет. Он очень плохо играет. Оружие массового поражения. Но на контуженных плохо действует. І я кажу, мам, я буду там десь біля лінії зіткнень, в лікарні, ну там поранені є, треба допомагати. Я постійно розповідав про те, що поганий зв'язок. І давай, кажу, я буду просто смс-ками переписуватись. От, а смс-ками треба переписуватись, бо в Пісках і в Донецькому аеропорту там не було хвилини, щоб щось не вибухнуло. І там в телефонній розмові було все чути, ну просто моментально. Тому ми типу зранку і вечором отак переписувалися. І, напевно, ця штука збереглася навіть у 22-му році. Ящичок в мене на моїх речах. Зверху лежить. Тим людям, які пройшли то в 14-15 легше, ну, в мене от в 22-му якогось особливого такого, ну, понятно, що він був точно якийсь ПТСР, але ну, не такий, як в 14-15. В 14-15 ти приїжджаєш, тебе все злить, ти там дивишся на людей, там, не знаю, оглядаєшся постійно в якомусь такому напрузі, ну, взагалі світ інший, друзів немає, ніхто не подобається. А в 22-му ти повертаєшся в цивільне життя, там з операції повернувся, приїжджаєш, і ти просто радієш, що ти маєш змогу бути в цивільному житті і, не знаю, насолоджуватись ним. Ще так далеко до зими і до морозів. Навіщо спогади сумні, навіщо сльози? Сегодня на сколько? 9-й день войны. 9-й день війни. Чи 9-й. Чи 8 рік і 9-й, да. Знаєш, перший, там другий, там все, а зараз вже якось Да. тиждень пролетів просто. Поки ми це все організували, все зробили, поки готували. З 15-го нічого не змінилося. В 15-му ми замальовували і здирали все, що показувало, що це медицина, типу. І що тоді медиків розстрілювали. Тут те саме буде. Насправді це так важко, ти знаєш, зараз Інстаграм треба вести, Тік-Ток, танцювати, стрибати, знімати якісь смішні ну, типу, відеоролики. Я себе не знаю скільки часу взагалі переборюю за те, щоб взагалі почати знову вести там Інстаграм, щось викладати з цивільного життя. Тому що ти ж таки викладаєш, там, не знаю, там їм піцу, насолоджуюсь смачною кавою, там, а десь там твої побратими, десь там, не знаю, води немає, кави немає, і взагалі, ну, ти такий, от я поїхав відпочивати в Буковель. Ну, тобто, в мене взагалі, ну, тобто, я, як і будь-яка людина, певно, що також відпочиваю, але от в плані відпочинку ще до сих пір не викладаю нічого. Навіть коли кудись їжджу, тобто, якась, не знаю, совість не дозволяє мене це не казати. Матеріальна оця цінність, вона така стала, знаєш, низькою. Є там житло, ну от сьогодні щось прилетить, нема житла. Да? Такий зранку прокидаєшся, в тебе є руки, ноги, і ти такий, ну все, ну клас, життя вдалося, там, купив по дорозі кави, якщо все відкрито, звичайно, і все. Ну, не знаю, якось після повномасштабки цієї якось ще занизився цей рівень потреб, принаймні поки що. Така як ти, одне все життя і не рости. Девушки, замыкаем! Кто сильно контужен, ранение может осколочное в живот. Мене реагує на бій. Поранення в житті немає задії. Поворот! Передач питають, що у нас один дуже важкий. Поранення живіт, поранення в руку, поки що більше не бачу. Давай, куда там? Сука, Нет. Так. Фу, блядь, красава. А, чуть-чуть буде боляче. Я думаю, що це може з живота. Навіть холодний вибух. Голову я подивлюсь. Голова. Бля. Що? Шия? Поворот!
Загружаем, терминово и качаем! Качай, у нас уходящий, качать треба! Анімація потрібна швидко! 200-й був в дорозі 300-м! Ми качаємо! 10, давай. Качайте! Давай, Качайте! качаем сейчас, качаем. Медицина на війні то, напевно, одна з найскладніших емоційно професій. Тому що ти все, що бачиш, це якісь травми, ушкодження, страждання, типу, і всі через тебе це проходять. Тому романтики ніякої не було. Є була побутовість війни. Типу, кожен день для тебе стає нормою. Прокинувся, щось вибухнуло, щось упало, там, не знаю, новий загиблий, новий поранений, там, новий шматок території відбили чи втратили. І це стає такою буденністю, що ти живеш як, не знаю, як в цивільному житті. Це просто твоє життя. Давай, братик, все буде добре! Вот так вот. Ізі він! Ну ти саме, накладно давляче, накладні 2 кети, накладний час, написано, все просто. У мене один сидячий тримав мені сумку з медикаментами. А в мене... Чувак, за таксі треба вплатити, на сумку. Топай, сумку, слухай. Так, мені більше цивільне життя подобається, я не військовий. У мене що здоров'я не дуже дозволяє бути військовим. Вже і в 14-му не дозволяло, і зараз не дозволяє. Але і це не моє. Типу, я ніколи себе не бачив у розвитку саме у військовій сфері. Але така ситуація, треба що зробити, то там опинився. Це мій тамагочі. Я його так називаю. Але це тамагочі для дорослих. Та пам'ятаєш, колись тамагочі, якщо його не погодуєш, він пікав і помирав. Оця штука десь так само, тільки помираю і я. Вона теж пікає, а потім такий каже, ну все, типу, ваше життя закінчилося. І в мене часто під час операції, коротше, він щось там сенсово, там перестає працювати, або якісь приколи, вона починає пікати. Ти стерильний сидиш, воно щось там пищить на поясі, всіх напрягає, бо техніки думають, що це вже лазер, там, знаєш, закінчується. І все, вона спочатку вібрує, потім пищить рідко, потім частіше. І пищить вона якось так противно, що, Так, ну що, калібрація пішла, я думаю, можемо тоді в операційну, поки вона відкалібрується. Ви взагалі знаєте, що це самий такий класний батальйон. Хочеш там побув, хочеш в лісах Київщини, хочеш в пісках Київщини, хочеш на річку Ірпінь, хочеш на Гостомель, хочеш на Київське море, хочеш в сторону Житомирщини, поля Черкащини, радіаційний фон, цього Чорнобиля, все куди хочеш. Хочеш на зірки подивитися. Розкошні условия. Взагалі ідеальні. І все без денег. Самий дешевий відпочинок. Знаєш, що це буде типу слоган такий там туристичних компаній? Гарячі путівки 2022. Так, він реально тебе несе. Це все якесь, це як, не знаю, якщо так порівняти з чимось цивільним, то коли ти там їздиш в якусь країну, особливо Азії, наприклад, Індію, якщо поїхати, її можна скільки завгодно описувати, скільки завгодно. Але допоки ти сам не поїдеш і не побачиш, це описати неможливо. Да? Оцей контраст, коли ти їдеш, з одного боку там, не знаю, там якісь індійські космодроми, які запускають ракети в космос, а з іншого боку бідняки, які там просто натягнуті шалаші, вони живуть на вулиці. І це такий в описі, це якось тобі вкладається в коли це вживу бачиш, це зовсім по-іншому. Те саме тут. Тобто дуже важко людині, яка взагалі не дотична до війни, якось пояснити, що це. І що тебе в цьому там несе, що тобі в цьому подобається. А щось подобається. Не всім, звичайно. Так, готуйтесь вигружати. Ви готові? Так, швидко, там ще одна машина, давайте. Поранення в нижню третину, накладний джгут, зав'язка тут. Рухайтесь. Ще немає, можливо прибити кісти артерії. Акуратно цього можна так. Акуратно приймаємо. Оп.
Звичайно, що коли ти, не знаю, потрапляєш на війну з вже там негативно налаштований, так, ти там ніяк не готувався, ніколи тебе нічого не цікавило, і тут тебе забрали з теплого дому, то тобі буде важко. Тобі буде дуже важко і адаптуватися, і в колективі, і відповідно виконувати якісь завдання. Ти мусиш себе якось вчитись мотивувати. Як в звичайному житті. Я кажу, що чоловіки завжди мотивують жінки. Без жінки ти би там не хотів стільки заробляти чи так багато працювати. От на війні щось схоже. Ти маєш знаходити мотивацію, чого ти хочеш розвиватися і чому ти хочеш навчитись більше, бо це єдине, що тобі дозволить вижити. Я думаю, дружище, это будет очень долго. На жаль. Я, чесно кажучи, всім своїм говорю рідним, дайте декілька днів і поїхали. Знаєш, хочеться самому це вірити, що це буде не окопно, як в Донецьку, але це окопалися і всі сидять, хочеться пошвидше. Але вони знищують всі військові частини, всі нафтобази. Тепер захопили Чорнобильську АЕС. Залпи градів. Це вилітають наші. Вас вітає Гостомель. Повернутися з війни можливо. Я повернувся в якому? В 15-му чи в 16-му. І я жив щасливих 5 років цивільного життя. Мене цікавила вся та події, які ще відбувалися на Сході, але ти вже такий більше в цивільному житті. Але знову тільки щось трапилося і ти знову там. Ти можеш повернутися тільки тоді, коли ти на 1000% впевнений в тому, що вже все це закінчилось і більше ніколи не поновиться. Я думаю, що швидше за все потрібно навчитися жити з тими спогадами війни і всіма подіями, які ти пережив, і тоді буде легше. Фізично повернутися можна. Ментально, емоційно це набагато складніше. І тим більше, що формується якась твоя бульбашка людей. І зараз, куди не глянеш, будь-які там друзі, знайомі, вони всі або безпосередньо беруть участь в війні, або якось дотичні до неї. І це тема, яка не може не підніматися в усіх розмовах, спілкуванні. Інколи буває таке, що ти спілкуєшся з товаришем, питаєш про третього, він каже, ти не знав, він загинув. А ти такий, та ні. Він каже, ще весною 22-го. Ти такий, чорт, жалко. Це твоє життя. Буде так. Не берем танки, на прикрытие оставляем. Малая, остаешься здесь, координируешь с медиками бригады. Машина вот, я пешком пошел туда. Що чекаємо? Да, все. Приедут бардаки, грузим 300-х и на... Скільки 300? Я не знаю, ребят, вот сколько вы... Тоді вигружаємо свою. Свою вигружаємо. Скільки? Навіть між військовими є оця якась така конкуренція, в кого більше ПТСР. Хто в штабі сидів піввійни, хто там десь в тилу був, чи там якимось зв'язковим, який ніколи не був на провоках чи на лінії зіткнень, а хтось там, не знаю, своїми ногами пів своєї країни і ще Курську Народну Республіку обійшов. Є така річ, тому буде так. Троє, ще один. Давай, я взяв! Бачу. Після такого поранення руки. Я завжди думав, коли щось трапиться, а воно щось мало статися. Я думаю, тільки ноги, будь ласка, тільки ноги. Бо ногами я на життя не заробляю, та й зараз протези, всі інші штуки, щось можна, тільки не руки. Тоді в мене оця ліва рука, вона піднімалася, але вона отак піднімалася отак, найвище. І я не міг її більше отак повертати, вона шалено боліла. І я боявся, що я не зможу оперувати, і зрозуміло, що жити буде важко, чим ще займатися в тому житті. А друге, що я не зможу їздити на мотоциклі. Бо на мотоциклі треба руки тримати на кермі, отак, і все. Тому 2 мої були страхи, коли я повертався, думаю, що далі, як далі жити, що робити. Але все ок. Знімаємо аплікатор, капаємо холодні капель, і буде відчуття ніби. На війні я абсолютно ні за що не переймаюся. Навпаки, мені на війні якось все відносно просто.
Ти вже приїжджаєш сюди, починаєш думати, знаєш, там квартиру потрібно орендувати, там вернутися в цивільне життя, за щось з'їсти, одягатися. Типу, а на війні все просто. І вся реакція на війні якась така для мене особисто вона приглушена. Типу, я на війні, от зараз там когось втрачаєш, там на якісь похорони кожного тижня, так, там десь в когось поранення, там якісь допомоги, обстріли, ти такий за це вже переймаєшся за людей. А на війні, знаєш, там якісь близькі там отримали поранення чи загинув, і ти такий, ну, типу, внутрішньо воно ніби важко, але ти собі не дозволяєш розслаблятися, і ти такий, ну окей, ну, типу, ну це війна, типу, треба це пройти. І потім я думаю, що коли це все завершиться, от то буде складно, то коли ти будеш згадувати все, що було, і там все, що трапилося, то буде важко пережити. А поки що я ще в такому режимі, ну, нема часу там розслаблятися, нити, відпочивати, там, нема часу там боятися, треба йти далі. Тому... Я вже до вас скажу. В мене ця нога ломана і радикулія тут. І виходить, що дуже болить ця ломана. Ця ранена, ця ломана. О, клас. Ви мені дорогенькі, золотенькі. Дай ручки золотенькі. Бабушка, как вы тут живете? Как вы тут живете? Не дай Господь. 75 промучилась, то так не жила. Вік де? Вчора ніхто не вів, сьогодні дід був на 26 років старший. Я з дочкою не ладила, сюди приперла, чорти мене принесли. Бо дід багато розхвалював, а так зумів себе сохранити, що на 26 років старший. Мені було 47, а я набагато старша показувалася. Дивіться, ми завтра вугілля, що вам треба? Підшвунка щось? Це все слава Богу. Ну добре, бабусь, тоді до завтра. Ми завтра привеземо. А повар, дай вам всім здоров'ячка, головне. Що, і вам? Повар навіть борщу приносить мені. О, як добре, бачите, та й нам не носить. І 14-й рік, ти такий закінчуєш університет, тебе там великі плани на майбутнє, ти вже чекаєш, коли ти станеш лікарем, це відчуття, що ти чогось досягнув, ти рухаєшся вперед, потім бах, починається перший етап війни з Росією, і ти такий, ну окей, там, потрапляєш на війну, да, там, втрачаєш якийсь час, здоров'я, сили, ще щось. Там, назад вертаєшся в цивільне життя, там, проходить 5 років, ти там чогось досягаєш, там, стаєш хірургом, починаєш заробляти якісь кошти, там, життя налагоджується, ти вже будуєш плани на майбутнє, там, не знаю, сім'я, діти, кращі фінансові можливості, хочеться поподорожувати світом, бо ти всю свою юність провів не там, де хотів би. Такий бах, 22-й рік, ти знову попадаєш на війну, знову типу, все ламається, всі твої плани, там, кошти, заощадження, переводиться все в режим просто виживання, і ти такий думаєш, окей, там зараз, ну, типу, нічого не стабільно на фронті, але ти вже відносно там стабільних умовах. Думаєш, ну, все, пора, типу, теж починати жити, типу, щось розвивати, і я боюсь, щоб знову не довелося, в який момент, бо я розумію, що там, якщо щось трапиться грандіозне через рік або через 5, я все одно там опинюсь. Я налию собі, я налию тобі вина, а хочеш із медом. А привет опять в дороге. А слушай, привет опять в дороге. Ну да. Ти взяла моє життя і не віддала. Хто ти є, ти випила мою кров. І я не впала, твої очі кличуть. Ведуть за тобою, хто ти є, ким би не була ти. Я не здамся без бою. Не йди від мене.